19 століття, село Оженин Волинської губернії. Історію невеликого пересічного поселення, як і багатьох інших сіл та містечок, змінює залізниця, що пролягає в обхід острога. Сільська громада споруджує дерев'яну церкву, зароджується виробництво. Залізничне сполучення не лише перекроїло транспортну карту Європи, але й змінило людську цивілізацію, розвинувши виробництво, торгівлю та економіку цілих європейських країн. Як це ноу-хау позначилося на житті невеликих волинських сіл? Від 16 століття Оженин згадується у документах в переліках власності різних паничів. Село декілька разів перепродають, а у 1629 році його купив Данило Боженець Єловицький. Один із представників роду Франциск Єловицький їде до Риму у 1722 році, де купує образ для католицького храму. Ікона Римської Богородиці, в принципі, прославилася в Римі давно. Під час написання в неї ще інша назва є Сніжна. Тобто є дві таких назви. Перша назва римська, тому що написана була в Римі, а друга, за те, що прославилася, перше, під час це було літо, і коли ікона була написана, коли її винесли, пішов сніг. І тому в людей були асоціації якраз з тим, що сніг пішов, і то Сніжна. Але найбільшою популярності вона якраз набула в кінці 17 століття в Італії. До України це дійшло на саме кінець 17-го, початок 18 століття. Ікона Богородиці не вважається чудотворною, однак місцеві віряни поклонялися їй з великою повагою. Святиня вважається місце шанованою. До нашого часу збереглися близько 30 волинських ікон подібного значення, які знаходяться у різних храмах регіону. Образ Оженинської Богородиці шанувався і католиками, і православними. Така ситуація часто зумовлювала дві версії походження подібного типу ікон. Проте це не стосується даного образу, історія походження якого не викликає жодних сумнівів. Їде Лоді Ловицький до Риму, бере ту ікону в Римі, освячено в Римі тим самим Папа Римського, привозить сюди. І, мабуть, все ж таки він привіз і подарував її, лишив в греко-католицькій церкві. Проіснувавши 100 років в греко-католицькій церкві, вже приблизно в 830 році видається указ про скасування греко-католицької церкви на Волині. Практично без ропоту греко-католики стають православними, і всі церкви стають так само православними, і ікона так само лишається в церкві. Цей образ Богородиці шануватиме багато поколінь Оженина. Всі, хто б не заходив до храму, обов'язково поклонялися іконі. І люди, котрі навіть і по сьогодні приходять до церкви, обов'язково підносять свої молитви саме якраз до образу Пресвятої Богородиці, котрий давно називався, як я вже говорив, Римська Богородиця. На сьогоднішній день прихожани називають її своїм образом, просто Оженинською Пресвятою Богородицею. І звертаються до Матінки Божої, щоб вона допомагала їм у їхньому житті. Більше 100 років тому, як тільки ікона потрапила до Свято-Михайлівської церкви, віряни Оженина замовили ось цей оклад. Спеціалісти вважають, що його виконали у дорогій майстерні. Пізніше образ збагачували далі. Коли ікона була вже надітий оклад, взагалі ще мало було шанування цієї ікони. І тому вони замовляють, треба було ще більше зробити. Вони додають по краях ще якби дошки трохи і замовляють ще та частина, яка йде як обрамлення до окладу, теж металеве. Ну, воно не дуже високої якості, можна сказати, зовсім невисокої якості. Але отут ми бачимо прагнення общини чим побільше зробити, оте настільки вони її шанують. Корони привертають окрему увагу. За якістю вони відрізняються від інших частин окладу, тому дослідники припускають, що ці деталі приїхали разом з іконою у 18 столітті. Цю Свято-Михайлівську церкву спорудили у 1871 році. Образ відрізняється від класичних українських барокових церков. Це й не дивно, адже її будували в умовах активної популяризації російського православ'я. –
імперська влада активно фінансує спорудження соборів та церков за типовими проектами. Чиновники не шкодують грошей на кам'яні будівлі у містах та контролюють архітектуру нових дерев'яних храмів у селах. Проте місцеві майстри відображають самобутність у деталях. Зокрема, Оженинська церква постала у характерних голубих тонах з маківкою зверху. Ікона Богородиці, зовнішній вигляд церкви – це частина оригінальності Оженинського храму. Цікавим також є іконостас. Цей іконостас будувався разом із церквою. Тільки єдине, що майстри, які будували цей іконостас, вони використали зображення, не зображення, а різьблення ангелів, які є зверху біля Христа Пантократора. От вони настільки цікаві, ці ангели, що вони вирізані. Я думаю, що це теж 18 століття. А та традиція таких витягнутих форм, майже ельгрековських, вона читається тут. Ну, виконання, звичайно, трошки примітивніше, не трошки, а такі наївне, але воно дуже характерне таке. Вони тягнуться до Бога, ті ангели. Ангели на іконостасі також не вписуються у загальноприйняті зодчиські норми московського православ'я. Більше того, вони нагадують про колишні традиції на Волині, коли у церквах часто зустрічалися елементи і деталі католицьких костелів. Стіни Свято-Михайлівської церкви прикрашені іконами з іконостасу старої Оженинської церкви. Перша згадка про церкву у селі Оженин датується 1806 роком. Згадується про те, що ця церква була дерев'яна, але немає відомостей про те, де вона саме була збудована, і немає відомостей про те, в якому році було розпочато саме її будівництво. Рік 1806 рік говорить нам про те, що якраз згадувалася ця церква в описах церковного майна. Спорудження Свято-Михайлівської церкви, що нині є візитівкою Оженина, пов'язують також із появою тут залізниці. Зі скромного малочисельного поселення село швидко перетвориться на важливу транспортну розв'язку. В Яловицького і в людей, які працювали на нього, на економів, тут було розвинуто вирощення цукрового буряка. І от коли постало питання про те, куди має прийти залізниця, то, звичайно, аграрії хочуть, щоб пройшла залізниця поближче до них, щоб менше було доставляти її десь кудись на якусь залізничну станцію. А в Острозі в цей час розвинений сильний був гужовий транспорт. Тобто люди займалися перевозками, і їм було цікаво, щоб залізниця не пройшла через Остріг. І тому оженинці, як у нас говорять, дали хабаря для проєктантів, для того, щоб пройшли через Оженин, щоб легше було буряки грузити, а острожани дали хабаря, тобто подвійний хабар, дали хабаря для того, щоб не пройшло через Остріг. Як бачимо, не всі власники міст та містечок вбачали у залізниці успіх та прогрес. Однак заможні селяни з Оженина свого добилися. Колію вирішили прокласти тут. Проте не все було так просто. 17 листопада 1872 року сталося самогубство інженера, який керував будівництвом залізничної гілки з Долбунів-Кривин. Існує декілька версій суїциду Григорія Голікова. Його поховали на місцевому кладовищі. Ось могила цього росіянина, який загинув у віці 29 років. Саме він доповідав вищому керівництву про несприятливі природні умови в Острозі та переконував будувати залізницю через Оженин. За розповідями місцевих жителів, пана Голікова підкупили. 25 травня 1873 року через село прямує перший потяг. Жителі, які споруджували залізницю, і ті, хто потім працював на ній, багатіють і разом з іншими заможними селянами закладають Свято-Михайлівську церкву. Залишився список, це для нас є надзвичайно дуже приємно, що люди, котрі безпосередньо трудилися і жертвували на храм, і своєю безпосередньою фізичною працею, допомагали, щоб цей храм був збудований. Залишили список для нащадків, за котрих ми молимося по сьогоднішній день. Скоріше за все, що працювали місцеві жителі, тому що це було, як би сказати, в їхніх духовних інтересах, і вони намагалися збудувати собі щось найкраще і щось найприємніше у своєму селі. Той список нараховував 104 прізвища і недавно був знайдений за рамою однієї старої ікони.
Цікавий випадок, коли вірянам відомо про фундаторів храму. Свято-Михайлівська церква жодного разу не припиняла роботи за всю історію існування. Якщо говорити за час німецької окупації, то варто зазначити, що храм частково був пошкоджений, але не дивлячись на це, священник і парафіяни постійно приходили до храму для того, щоб звершувати свої богослужіння. Якщо говорити за час, скажімо, радянської влади, то коли храми сусідніх сіл були зачинені, то в Оженині, у цьому храмі, звершувалося постійне богослужіння, і церковний дзвін дзвонив не тоді, коли говорила про це влада, а дзвонив тоді, коли саме писав церковний устав, і цього не забороняв. В 1930 році в Оженин приїхав Степан Скрипник. На той час кандидат в посли Сейму тут, перед церквою, агітував селян, щоб проголосували за нього. Майбутньому українському патріарху вдалося переконати місцеве населення. Такий успіх дослідники пов'язують з чисельністю українців, які складали у селі більшість. До Оженина залізницею діставалися інші відомі постаті, як, наприклад, Юзеф Пілсудський, який 6 серпня 1924 року прибув сюди потягом з Варшави. На станції керівника Польщі зустрів оркестр, після чого він поїхав до Острога. Спочатку це був станція, називалася Оженин, але мало хто знав то Оженин, і треба було прив'язати до якогось міста, до якого воно належало, і тому назвали і станція Остріг. І з того часу, в принципі, оце з початку 20-го століття власне станція так і називається. Залізниця кардинально вплинула на побут європейців та успішність цілих країн. Заразом змінилася історія економічно відсталої Російської імперії, її окремих частин і навіть невеличких сіл.